Говоримо все ж. Так. Дивися, розкажи трошки про себе. Ну, в принципі, я твій LinkedIn подивився, резюме трохи подивився, але загалом хотілося б зрозуміти, тобто, куди ти рухаєшся і що ти на даний момент уже для цього зробив. Мене звати Денис, я Junior Data Analyst. Останні 7 місяців займаюся аналітикою даних. До цього трішки займався Python, це приблизно 4 місяці. Це в основному робота з функціями, циклами та трішки ООП. На даний момент маю досить велике портфоліо з проєктів аналітики даних. На даний момент розробляю додаток з автоматизованою аналітикою, за допомогою якого буде легко зрозуміти, що зараз актуально на ринку для різних напрямків та в залежності від позиції. Також завдяки цьому додатку намагаюся підвищити свої шанси отримати офер. Добре. Це. Дивися, чи є в тебе зараз якісь запитання, які ми можемо проговорити, перш ніж там дивитимемося ці всі речі? Ну, загалом є, але вони буде більш зручно задавати їх в процесі, я думаю. Тому, якщо ви не проти, можемо почати. Якщо ти не проти, можемо почати, Давай так. на ти. Окей, з чого тоді почнемо? Давай з Job Analyzer, з останнього проекту, те, що для мене найбільш таке цікаве на даний момент. Давай я Мені. тоді. Та давай А, я добре, пошарю, мені буде, добре, да, мені добре. буде зручніше в плані того, що я зможу перемикатися і так далі. Дивися, що перше, ну, типу, я його подивився. Що перше в мене, що хотілося би сказати, дивися, мені здається, ти трошки захопився продуктовою частиною. Тобто, ну от я б тобі радив би зупинитися, от якраз на аналі... Ну, типу, от тебе є задача стати майбутнім аналітиком даних. Тобто, от зупини цей проект на тому, що аналізувати, ну, типу, і працювати, покращувати і так далі. Аналітично, знову ж таки, дивися, те, що я буду говорити, це виключно моя думка, як би я робив би на твоєму місці, якби там зараз опинився і так далі. Тобто, я не бачу сенсу, якщо чесно, там. Працювати, витрачати зусилля і так далі на те, щоб зробити це, там додати сюди фронтендера, додати сюди рекрутера, додати сюди навіть того ж сайентиста, бізнес-аналітика і так далі. Я б, ну, вибрав би одну нішу і от максимально б на неї орієнтувався. Тобто, грубо кажучи, да, по суті, тому що якщо ти, ну, якби ти йшов на продакт-менеджера. Тоді б, ну, типу, я б казав би, що шикарно. Ну, типу, роби, збільшуй, там придумуй нові гіпотези, додавай нові фічі, спілкуйся з користувачами, отримуй від них зворотній зв'язок, розказуй про те, що робиш, і так далі. Тому що, ну, це безпосередньо якби обов'язки продакт-менеджера. В твоєму випадку ти хочеш стати аналітиком. І цей проект насправді він тебе частково продає з точки зору дата-інженера. Як на мене, великою мірою, тому що да, ти мав з допомогою Python піти там скрипт, не знаю, що там бібліотека, request, beautiful soup, там розпарсити, там ці мови з мовою попрацювати і так далі, тому подібне. Але ну, типу, це те, чим зазвичай займається дата-інженер, це не те, чим займається в компаніях, зазвичай аналітик. Те ж саме, ну, типу, ти отримав датасет. Те ж саме там з цими, ну, з візуалізаціями. Ну, по-перше, вони тут максимально прості. По-друге, це не та, ну, типу, якщо подивитися, да, описи вакансій, чи самі там, да, потрібно знати Power BI, Tableau, Looker, Amplitude і так далі. Ти в цьому проєкті не використовуєш знання Power BI, Tableau, Looker і так далі, тому подібне. Далі, ну тобто, от я б радив би зупинитися от на одному і от покращувати там цю сторінку, дізнаватися, як зробити продукт, по суті, да, який буде максимально зручний лише аналітикам даних, не різним професіям, тому що ти можеш, ну там не знаю, зайди на Джині, там не знаю, скільки категорій 40, якщо не більше. Тобто, ти можеш додавати і робити, ну по суті, подібну копію на багато-багато інших цих, але це не додаватиме value тобі. Як спеціалісту, як аналітику, да, це може там додавати тобі value як дата-інженеру, і так далі. Далі, ну чисто такі, навскидку, ну, по-перше, я так розумію, потік вакансій стали, чи він додається, чи що, що відбувається, якщо вакансія зникає? Кожен день відбувається оновлення, додаються вакансії до бази даних, і потім через фільтр можна там налаштовувати, за який діапазон, щоб будувався аналіз. Якщо вакансію прибрали, ось, наприклад, приклад там. Якщо вакансію прибрали, то вона якби в мене вже в базі залишається, типу,
Це для того, щоб можна було назбирати вакансії там за 2 роки і більше, і потім на основі цих даних там зробити вже більш таки поглиблений аналіз, типу там, можливо, з прогнозуванням з якимось, більш на майбутнє. І загалом, типу, вакансій для деяких напрямків не так багато. Для прикладу, аналітика, якщо там брати тільки один місяць, там приблизно 130-140 вакансій, і на основі цього, типу, робити припущення, що якийсь інструмент більш часто просять, якийсь менш часто, не зовсім, на мою думку, було правильним. Тому я максимально зробив, щоб дані накопичувались, і там через 3-4 місяці було добре зрозуміло, що саме потрібно, ну і щоб самі дані були більш значеними. Дивися, скажи мені тоді такий момент, ну, по-перше, тут з місяцями тоді, якщо ми говоримо, що в нас тільки у тебе півтора місяці тільки записуються вакансії, в тебе в фільтрах є і 3 місяці, і 6, і рік, і 2. Тобто я б радив би, поки в тебе немає, ну, типу, в тебе все одно найближчим часом, ну, буде тільки або останній місяць, або останні 2 місяці. Тим паче, ще мені не зрозуміло, отут останній місяць, ну, типу, last month. Це мається на увазі січ, ну, тобто з 25 січня по 25 грудня. Чи це мається на увазі попередній місяць, бо last month, типу, якщо ми в січні, значить це грудень і так далі. То трошки це, от мені, ну, якби... розписати, можливо, там останні 30 днів. Зрозумів, про що я? Я зрозумів. Так, я зрозумів. За січень дивлюся, чи за грудень. Просто от як користувач, я тобі кажу. Цей, ну, тобто я прибрав би поки що ці фільтри, тому що, ну, вони, по суті, тобі нічого не дають. Далі, дивися, тут момент такий, що це не зовсім те, що прям вимагають у вакансіях. Це те, що рекрутер написав в обов'язках вакансій. Тому що, наприклад, є, якщо ми дивимося, там, давай, Other Analytics. Зараз я згадаю, що я. Analytic Tool. Мені здається, бібліотеки Python. Тидиш. Наприклад, для Джуна. І ми бачимо, що в Juno, наприклад, взагалі не потрібно знати Matplotlib. Да, здається. Ну, типу, зараз спробую пояснити. Воно виходить, я... Ну, ти парсиш, щоб... ти парсиш по словам, да. Але ми, наприклад, заходимо на там middle, і Matplotlib уже потрібен. І на senior... Ну, тобто, тут питання в тому, що ти сеньору потрібен тільки Matplotlib. Що, в принципі, нереально, тому що йому потрібен ще, ну, Pandas хоча б щось зробити з даними, там, NumPy і так далі. Тобто це, по суті, ти вичленяєш ті слова, які рекрутери вказали в вакансії, воно, насправді, ну, не зовсім, ну, типу, ти стикатимешся з такими різними приколами. Ну, там ще поки що немає, тому що там лише один місяць, якщо сеньор брати, тому що там дані. Там, якщо чуть ви нижче пролистаєте, ось трішки, там написано кількість вакансій, яка зараз є. Тому в даному випадку, да, там не зрозуміло. Але взагалі те, що я маю в виду, типу Matplotlib, оці Seaborn, Folium, там ці всі бібліотеки, вони супер схожі. І, типу, я розумію, ти б казав, дивися, я б тобі радив би додати ще одну категорію скрізь. Наприклад, давай от. Visualization Tool. Тобто я розумію, що, наприклад, Tableau 47%, Power BI 44%, Lookup, скільки вакансій було, де немає взагалі, не вказано жодної візуалізації інструменту. Тобто це теж, ну, було б... Тому що якщо я відняти розумію... від 100, то, ну, зрозуміло, що це не зможе так прям користуватися, але якщо відняти, то да. Дивися, ні, відняти від 100 не працює. Ось, наприклад, відкриваємо вакансію ліфта. Маркетинговий дата-аналітик. Тут вказано Tableau, тут вказано Power BI, тут вказано Looker. Я так розумію, що, ну, ця вакансія попаде у всі 3 колоночки. Так. Тому тут не буде 100% в сумі. Тут потрібна все одно окрема категорія, яка б тобі сказала, скільки вакансій. А, це саме конкретний інструмент, це скільки компаній, скільки вакансій. Я думав на увазі загалом. Не конкретний інструмент, а от по тулам візуалізації є у нас, наприклад, не знаю, там 30% вакансій, де взагалі не вказано жодного тула. Це теж, ну, в принципі, важлива інформація, яка могла б допомогти і так далі. Зрозумів, що я маю на увазі? Так, я зрозумів. Тому що, ну, воно збиває, я не розумію, чи тут 40, ну, типу, от, ну, тут якщо додати, вже буде більше 100%. Типу, тут якісь вакансії потрапляють в декілька цих.
Ну, якщо відняти від найбільшого стовпчика, то це і буде якби число вакансій, де не А вказали жоден чому? інструмент. Чому? Ну давай зараз я з тобою посперечаюся. Так. Тут взагалі нема ніякої візуалізації. Ну тут лише табло. Ну, тобто можуть бути вакансії, де проситься лише Power BI. Просто А, нашу. я так, я зрозумів все. Да, а Я ти, ну, вибачаюсь. типу, Да. да, ти не можеш це. Далі дивися. Ну, по візуалізації, по тулам візуалізації, окей, зрозуміли, датабази. Тут у тебе поєднується SQL і. Ну, давай для джуна візьмемо. SQL і Google BigQuery. Тобто ти змішав тепле з мокрим. Ну, що я маю на увазі? Наприклад, я працюю в Google BigQuery. І да, я працюю за цим інструментом. Але я пишу в SQL. Ну, типу, я пишу SQL щось, щоб мені Google BigQuery дістав цей. Тобто це мова програмування, це, ну, типу, датабаза. Так само, ну, Так, типу, я це ти. розумію, це потрібно, напевно, більше назви змінити, бо як в мене взагалі ідея була, те, що якщо я приберу от перший просто SQL, коли вказують в вакансіях, тоді буде не зовсім зрозуміло, що SQL потрібний там наскільки сильно, там, Ні, чи не дивися, 70%. SQL – це мова програмування в моєму Я зрозумів, світогляді. краще додати Я б туди. додав би його сюди, да, а датабази – це датабази. Тому що от воно збиває, типу, ти дивишся і такий, о, я маю знати SQL, типу, все, але це не дата, це не база даних. Тут, ну, скрізь у цьому, ну, всьому, наскільки я розумію, знаю, то, ну, потрібно використовувати SQL. Тобто, ну, це не зовсім правильна, коротше, розбивка категорійна. Ну, мови програмування. Дивися, що ключове? Тобто, от, якщо навести метафори, як це для мене виглядає? Тобто, я приходжу в ресторан, замовляю, не знаю, там, наприклад, спагетті, там, не знаю, з томатом, сирним соусом і так далі, і мені шеф-повар каже, іди сюди, типу, приводи мене на кухню, де стоїть кип'яток, де стоїть томати, де стоїть сир, і, типу, ось, типу, на тобі, я тобі дав все, що тобі потрібно для того, щоб зробити спагетті, роби спагетті. А я не хочу робити спагетті, я хочу прийти і просто його поїсти. Про що я маю на увазі? Дивися, ти даєш інструмент людям, да, наприклад, початківцям, і кажеш, ось, інструмент, бери, пробуй, дивися, розбирайся і так далі. Що б я тобі радив би? Я б тобі радив би на основі, ну, типу, робити, ну, там, покращувати це, і там, от, я ж кажу, зосередитись на тільки на дата-аналітиках, покращувати його, наприклад, там, не знаю, знайомишся ти з кимось з початківців, попроси його, ну, цю людину поюзати, і потім, або навіть, ну, в принципі, по суті, як роблять зазвичай там ресерчі продуктові, попроси людину поюзати прямо, ну, на дзвінку. Тобто, щоб людина спробувала розібратися, чи зрозуміло їй, чи ні, і так далі, і тому подібне. Тому що я дивлюсь на цей інструмент трошки з іншої точки зору, да, як можна, що можна тобі порадити, його покращити, і так далі. Я не дивлюся на це як користувач. А я б тобі радив би, ну, типу, зробити таким чином. І дивися, до чого я веду. Наприклад, цікава залежність. Ну, тут так само я б радив би додати категорію, що не вказано, ну, типу, жодна мова програмування не вказана. Ну, принаймні, за цих там трьох буде SQL, то, і буде, наприклад, якісь 20% там, чи 10%. Теж цікаво дізнатися, наприклад, в скількох вакансіях аналітики не потрібно знати ні SQL, ні Python, ні R. Але дивися, залежність. Тобто у нас є Junior, де Python вимагається в 30% вакансій. У нас є Middle, де Python вимагається в 50% вакансій. У нас є Senior, де Python вимагається в 60% вакансій. Тобто у нас є така залежність, да? Чим більший досвід ти отримуєш, ну, чим більший досвід ти маєш, тим частіше тобі потрібно використовувати Python і так далі. Тобто я б тобі радив би робити от, ну, на основі цього інструменту, да? Тобто в тебе вже є датасет, в тебе вже є візуалізація і так далі, от шукати якісь такі цікаві знахідки, цікаві зв'язки, які можеш, ну, типу, ти можеш робити там якийсь, не знаю, ти на Джині підписаний на телеграм-канал. Да, ну, тобто те, що Олена Руденко робить зі своїми даними, да, якісь цікаві штуки. Тобто вона ж не каже, що ось
там, ну, вона інколи так робить, що ось дашборд, типу, можете знайти там свою спеціальність, там погратися і так далі. Але загалом, ну, вона робить якусь гіпотезу і пробує її або довести, або спростувати, і вже, ну, ти отримуєш якісь дані, якісь, ну, там, наприклад, там, яка конкуренція становила, там, не знаю, між розробниками заміну. Тобто вона вже створює аналітичний невеликий звіт з якимись інсайтами, з якимись цікавинками. Тобто от тобі, ну, типу, тому що поки що, я ж кажу, для мене цей інструмент продає тебе як, ну, часткову людину, яка щось там знає в дата-інженерії. Тому що, ну, типу, запарсити це там, що там, з Доу, з Джині, з роботи UA, з Work UA, це все не треба було там зібрати, розпарсити і так далі. Тобто це не те, чим зазвичай буде займатися аналітик. Аналітик буде займатися якраз тим, щоб шукати якісь отакі цікаві знахідки, щось таке незвичне. От я, наприклад, зазвичай кажу, що Python, ну, це те, що в кінці має бути пріоритетності для початківця. І, в принципі, ну, от, ну, а далі з досвідом, чим більше, тим все-таки Python буде важливіший. І от твоя ця, от цей інструмент якраз це й доводить. Що, типу, що 70% не вимагають Python взагалі, але чим, типу, чим більше стаєш досвід, тим цей. Крім того, я ще не зовсім розумію, я б ще тут додав би, чесно кажучи, що ти маєш на увазі під джуном, мідлом і сіньором. Тобто, ну, найбільше мідл цікаве, да, це від скількох, там, не знаю, від 2 до 5, там, чи від 3 до 6 і так далі. Тобто, тут, ну, типу, щоб уже конкретніше було. Ну, зазвичай ці інструменти, там, калькулятор Доу і так далі, вони вказують, ти вже розумієш, в принципі, по який час мається на увазі. Тому що от я, наприклад, не розумію, мідл ти рахуєш як? Так, зрозумів. Ну, мідл я рахую 2-3 роки, джун 0-1 і сеньор 4+, так, 4+. Ага. Ну, тобто, от я б радив би це вказати, щоб... Я зрозумів, просто такі моменти, коли ти це розробляєш, типу, ти не задумуєшся над такими моментами, то якби, ну, ти і так це знаєш. А от так, коли зі сторони користувача перший раз зайшов, це зовсім інша ситуація, зовсім інша картинка, тому це дуже класно, коли так можна сказати. Так, да, я ж тобі і кажу, що тобі потрібно, тобто ти робиш проєкт, ти не його, ну, ти частково його аудиторія, але все одно, ну, типу, тобі потрібно, щоб люди дивилися інші, да, от я ж кажу, що домовлятися з кимось початківці, от просити безпосередньо там, ну, на там 20 хвилин зі дзвон, в якому людина намагається там подивитися, або безпосередньо хтось спробував і написав тобі, що не вистачило, що б хотілося. Мені, наприклад, не вистачило, от, наприклад, да, я там дивлюся, зараз давай ще чи нічого тут не забув. Так, офісні тули. Да, дивися, отут. Зараз мені здається, я отут побачу. Ну, знову ж таки, це список того, що рекрутери вказали вакансії. Тобто, ну, грубо кажучи, в 43% джунівських вакансій є вказано знання Excel. І тільки в 1% знання Google Sheet'а. І по твоїй логіці, оскільки це інструмент того, що потрібно вчити і так далі, Google Sheet'и вчити взагалі не потрібно, а потрібно вчити лише Excel. Але, ну, не знаю, я, наприклад, там 2,5, ну, знову ж таки, мій досвід може бути нерелевантний, але там 2,5 роки я Excel не відкриваю. Я завжди, ну, типу, якщо в мене невеликий датасет, що мені не потрібно застосовувати Python для цього, я користуюся Google Sheet'ами. І пошерити з кимось там в команді набагато простіше з Google Sheet'ом, ніж з Excel, там, не множити файли і так далі, тому подібне. Тому, якби, ну, от такий є тонк, при тому, що це там вакансії за 2 місяці. Тобто, от такий є тонк, що це не до кінця релевантно. Можливо, тоді просто... зробити, щас, я, да, зробити тут вкладку, що Excel або Google Sheet. Тому що, ну, от все-таки, от, ну, не сильно мені віриться, що прямо в одному, ну, типу, да, рекрутери це не вказали в описі вакансій, але, ну, це може трошки збити з пантелику, грубо кажучи, початківця, який там буде дивитися цей інструмент, він подумає, що окей, PowerPoint набагато важливіше, чим Google Sheet'и. А я, ну, PowerPoint, ну, типу, взагалі, мабуть, зі школи не відкривав, ну, може, коротше, ну, років 10 точно не відкривав. Тому що, ну, є Google презентації, на що мені щось робити. Ну, я загалом рідко по роботі роблю якісь презентації, це хіба що якісь виступи, там, конференції, вебінари і так далі. Але, ну, точно не в PowerPoint. Тому тут можуть збивати от такі моменти. Я не знаю, чесно, як їх вирішити насправді, але, ну, от, це моменти, коли воно не до кінця може бути релевантним.
Можна запитання? Якраз на цьому моменті в мене одне з майбутніх запитань. Я взагалі чому так зробив? Я теж вважаю, що Google Sheets Excel, ну це приблизно те саме, і загалом Google Sheets краще. Але я декілька разів стикався з таким, що вакансії писали, що типу, нам потрібні знання Excel, а типу Google Sheets не підходить. Так от, в мене якраз і було таке запитання, чи є якась взагалі різниця між Excel і Google Sheets, чи це просто якісь там трішки видумки, що потрібен саме Excel, а не Google Sheets. Це якраз і було одним з запитань. Дивись, якщо для компанії це прям аж дуже принципово, то ну потрібно зрозуміти, чому так. Швидше за все, вся команда там ну, по-перше, можливо, є переживання якісь зі сторони, там, не знаю, сек'юрності чи чогось такого, але мені здається, це щось надумане. Тобто, ну, якщо там компанія використовує, ну, є робочі за... Коротше, сервіс називається G Suite, тобто це Google документи, Google Office, але чисто під компанію. Тобто я можу поширити виключно на людей, в яких почта там, ну, типу, має спеціальне закінчення, як моя компанія і так далі. Тобто я, чесно кажучи, не знаю, зазвичай, ну, з мого досвіду, можу, ну, цей, то ну, я з IT-компаніями, які от кажуть, що їм потрібен чисто Excel і ніякого Google Sheet, не стикався. Компанії, які, ну, там, не зовсім IT, ну, типу, це можливо. Тобто, ну, зазвичай люди звикли, що в них така звітність, вони там, не знаю, є в них там якісь макроси і так далі, тому подібне. Це. Чесно кажучи, ну, не стикаюсь я з таким, щоб прямо аж була вимога, якщо це якась IT, тим, там, продуктова компанія, ну, не стикався я з тим, що є вимога, що ми тільки Excel і ніякого Google Sheet'а. Зазвичай, ну, от, наприклад, в моїй команді взагалі байдуже, яким чином я зроблю якийсь аналіз. Тобто я можу його зробити в Excel, Google Sheet, Power BI, з Python. Можу взагалі, якщо напишу якийсь великий там SQL запит і отримаю ті дані, що мені потрібно, ну, типу, закінчити на SQL. Тобто неважливо абсолютно, головний результат. І ти можеш отримати ті ж самі відповіді різними-різними способами. Я інколи на тестових співбесідах даю завдання зробити щось, дістати SQL, потім це ж саме, маючи той самий датасет, зробити це в Google Sheet. Ну, типу, ти отримуєш ту ж саму відповідь. Якби кому як зручніше. Так, я зрозумів, я опрацюю цей момент. Так, зараз там по маркетинговим тулзам. Ну, знову ж таки, тут змішалося... Типу, АБ-тести, Google, ну, коротше, це, але я зрозумів, що ти просто вже сюди відправив все, що... Ну, щоб не ділити на дуже багато категорій. Можливо, назву якось змінити, типу, не маркетинг, а там... Озер. Так, ну, типу, як решта. Так, дивіться, чого мені не вистачає? Перше, дивися, тут... Ну, в тебе є речі, наприклад, там те ж саме візуал, ну, дата візуалізації, тобто там, ну, типу, ти складаєш від більшого до меншого. Коли ти англійську складаєш від більшого до меншого, це не зовсім правильно, тому що, ну, типу, варто починати з найнижчого рівня і рухатись до найвищого. Ну, в тебе, швидше за все, буде такий якийсь неправильний гаусіана цей, ну, зрозумів, да? Так, так. Тобто, ну, коли в тебе є якась градація, то от краще від початку цієї градації до закінчення. Тобто, тут не обов'язково, ну, типу, не потрібно сортувати більше до меншого, тут від найнижчого рівня до найвищого. Ну, і в тебе буде, що, зазвичай, середній рівень буде найвищий. От воно якраз майже, хоча, без, не вказують взагалі англійську, ага. Так, формат роботи. Тут щось в мене з пайвотами було, я, мабуть, зараз відразу не пригадаю, що в мене там щось не змінювалось. Ну, ладно, коротше, не цей. Мабуть, фільтрація, це теж хотів запитати. Тут не працює фільтрація junior, middle, senior. Її вимикати, чи краще нехай теж буде? А, так, ну, воно логічно, що вона і не буде працювати, тому що ти ж всі. Та, ну, в принципі, я не думаю, що це якась аж велика це. Отут дивися, зі скрамом і аджайлом, чесно кажучи, в тебе, ну, там просто вони в наскільки маленькій кількості цих, що мені таке, ну, мені здається, що ти просто ускладнюєш кількість вибору і так далі. Ну, загалом, якщо там відкрити, не пам'ятаю, чи бізнес-аналітика, то там досить багато, там майже чверть навіть. Ага. Тому було цікаво, тому додав. Чи це може прибрати?
Дивися, отут ну, ще такий момент загальний. Наприклад, я початківець, да, я дивлюся, що от там ти бачу, що де там flexible, ні, давай от, формат роботи. От мені б хотілося глянути, там, наприклад, виключно на ремоут вакансії, чи, наприклад, на гібридні, і це. І я вакансії не можу дістати. Тобто, ну, от, саме вакансії? Да, ключове, от якимось чином, ну, знову ж таки, я не знаю, яким чином це можна там зробити, там, чи щось таке, але от, ну, наприклад, людина знайшла якусь круту вакансію, або там, знаю, топ-10 компаній, побачила, що нарешті, от там, знаю, скелера є дві вакансії на, давай, початківці, ну, не знаю, що такого знайомого, United Tech. От є дві вакансії, хотілося б їх глянути, що там в аналітиці зараз United Tech. І мені потрібно самостійно шукати цю компанію, дивитися, що за вакансії. А плюс ще може бути в тому, що вакансія закрилася, ось вона неактивна. І так, ну, типу, я ж так розумію, що воно збирається все одно, да? Ну, типу, от вакансія там в Алтеха закрилася, але воно в тебе буде, воно в тебе вічно буде, і через 2 роки вона буде все одно залишатися. Так. Ну, я продумаю цей момент. Отут, да, отут є такий момент, що не дуже цей. Тобто, от людині хоче, ну, типу, я заходжу там на Доу чи на Джині, я хочу подивитися актуальні вакансії. Якщо вакансія вчора закрилася, ну все, вона мені того, що вона була, ну мені тільки гірше буде, що я знатиму, що там була якась вакансія, куди там я не подався, і так далі, і тому подібне. Тобто, отут, оцей момент, що, ну, типу, воно не має залишатись, воно має бути в ідеалі актуальним. Тобто, можна, якби це, ну, типу, архів. Якщо це позиціонувати як щось як архів вакансій, тоді ще да. Але, ну, типу, ти ж хочеш якось максимально допомагати, не лише. Ну, типу, тут питання в тому, що цей продукт, якщо, ну, от відкрив джун, вирішив хтось, піду в аналітики, відкрив, подивився, які технології варто знати, і все, і закрив. Але ж, ну, в ідеалі, ну, типу, якщо ти створюєш продукт, ти хочеш, щоб цим продуктом люди користувалися постійно. Щоб, ну, там початківець кожного тижня заходив і дивився, ага, що там на ринку, а що помінялось, а які вакансії прибрати, типу, що наскільки змінюється. Тобто, ну, якщо ти хочеш, щоб поверталися в цей продукт, то, ну, типу, має бути там актуальна інформація, не просто історична, яка поступово накопичуватиметься, і в тебе старих вакансій, які не актуальні, ставатиме більше, ну, більше відсоток їх, ніж ті, які насправді актуальні. Тому що зараз, ну, там, дата-сету тільки 1.5 місяці, а коли там пройде півроку, то в тебе більшість вакансій будуть уже неактивні, непотрібні і так далі. І я б все-таки радив би тобі періодично, тобто я бачу, ти там завів канал, там вже там більше 70 підписників, радив би все-таки думати періодично робити на основі цього інструменту певну аналітику. Тобто якраз так. Це додатково якраз продаватиме тебе саме як аналітика. Тобто окей, вже в тебе вже є датасет, в тебе вже є дані, там, ну, грубо кажучи, яких, ну, ні в кого немає, тому що для цього потрібно там зібрати з його скількох джерел і цей. Тобто от, а тепер ти показуєш, ну, окей, уявимо, що в тебе є дашборд, і тепер ти показуєш, ну, типу, свої знання як аналітика. Тобто які тенденції, що відбувається, там, що з ремоут-роботою, вона зростає чи спадає, там, що з вакансіями початківців, як вони там рухаються і так далі, за якийсь період, наприклад, там, за 2 місяці, там, за 3 місяці і так далі. Що змінюється, що в лютому, наприклад, зміниться в порівнянні з січнем, от такі моменти. Тобто я б радив би оце робити теж. Якраз думав над цим. Але коли трішки дані більше підзбираються, чи там хоча б за 3 місяці можна буде дивитися, типу раз в тиждень робити якесь там міні-дослідження? Ну, так, да, якщо міні-дослідження, то да, просто я думаю, якщо щось ґрунтовне, то рідше. Але, ну, да, от вибери якусь тему, там от, чи потрібно аналітику знати Python, і ти, ну, там, дивишся під якимись кутами, там, цей, що взагалі SQL, це, яку там BI-візуалізацію вибрати, і так далі, тому подібне. Я зрозумів. Тобто тут більш потрібно, ну, з того, що основа, потрібно прибрати моменти, які можуть збити початківця, правильно? З такого, з основного теж. Ну, так. Да. По суті, так. Да. Те, що не, ну, по-перше, актуалізація вакансій, якщо це можливо. Ну, знову ж таки, дивися, ти от береш вакансію, якщо ти береш її з Доу, якщо написано, там є слово неактивна, значить ця вакансія, ну, типу, має прибратися. Ну, типу, я знову ж таки не знаю. Ну, по-моєму, там теж в Джині пишеться офлайн, принаймні раніше писалось. Тобто є якісь помітки, які можуть тобі там в цьому допомогти.
Я ж кажу, тут питання в тому, що ти хочеш? Ти хочеш, щоб цей продукт, ну, щоб цим постійно користувалися? Чи щоб один раз зайшли, ну, типу ретеншн у нього має бути чи ні? Чи один раз зайшли, подивилися і на цьому за цей? Можливо, якась вкладочка, де, типу, що лише актуальні вакансії і всі. Тоді, ну, типу, буде зрозуміло. Але знову ж таки, кожна додаткова вкладка, вона буде ускладнювати інструмент. Можна у фільтрації додати, наприклад, не останній місяць, а актуальні вакансії, а далі вже там по місяцям ті, хто будуть якби, в архіві. Як варіант. Тобто, знову ж таки, да, тобі потрібно кілька людей, щоб покористувалися цим і дали тобі зворотній зв'язок. Тобто цей. Але от, ну, все-таки я за те, що зупинитися на кількості професій і от покращувати одну. Ну, грубо кажучи, я не знаю, чи бачите, я тобі потім скину цю картинку, там, типу, ну, це зазвичай, коли пояснюють, що таке MVP, то її використовують. Тобто, наприклад, ти хочеш зробити якийсь там компанію в логістиці. Що ти можеш зробити? Ти можеш, ну, типу, нам в кінці має бути там ну, типу, перевозити машина, яка перевозить там, не знаю, людей, наприклад. Ти можеш почати з того, що ти одне колесо купиш, друге колесо, третє, четверте, раму, сидіння і так далі, і рано чи пізно в тебе вийде машина. Або ти можеш замість першого колеса купити самокат. Потім там велосипед, потім мотоцикл, і в будь-яку, ну, типу, уже на першому етапі навіть самокатом уже люди можуть їздити. Тобто, грубо кажучи, Мінімально що життєво здатний продукт, да, що правильно? я хочу, да, щоб зробити от ну, типу, класний інструмент, яким хочеться користуватися, щоб він у кожного початківця був у закладках в аналітиці. А потім уже, коли це вдасться, ну, типу, цей, коли ну, там ти ж підключиш сюди там аналітику Гугла, будеш дивитися, що там люди повертаються, не повертаються, який там трафік і так далі. Тоді вже, коли вже ну, одна сторінка якісна і так далі, тоді вже можна розширятися на інші напрями. Або ж, можливо, до того часу ти вже отримаєш офер і забудеш про цей проєкт і так далі. Тобто тут це. Ну, як чесно, от якби ти був продактом, то це просто, ну, це просто ідеал того, що я маю на увазі там під педпроєктом. Тобто, ну, от. Але ти не продакт, ти аналітик, тому тобі потрібно Ну, ще додатково аналізувати те, що ти отримав. взагалі, чому виникла ідея такого додатку зробити? Те, що я вже досить багато зробив проєктів по візуалізації, там по SQL багато повирішував, і хотілося зробити щось просто цікаве, що мені подобається в першу чергу. І плюс хотілося якось виділитися якимось проєктом, таким, чого немає якби, в інших. Наприклад, там зрозуміло, що в першу чергу будуть перевіряти там SQL. Дешборди там, типу, наскільки добре вони побудовані, наскільки вони адаптивні під екран. Але хотілося щось зробити таке незвичайне, я не знаю, щоб трішки виділитися. Тому, якби це не проект не такий, що, типу, от саме тільки з цим проектом я хочу піти і влаштуватись на роботу. Це якби така додаткова річ, з якою трішки виділитись серед інших кандидатів. Це цілком ну, чудова штука для того, щоб виділитися. Тобто я ж нічого не просто ну, його варто можна доопрацьовувати і ну, отримувати зворотній зв'язок. Це найголовніше. Тобто, поки що, наскільки я розумію, ти робив його ну, під себе. Тобто, ти ще не чи спілкувався вже з якимись користувачами, з когось брав зворотній зв'язок і так далі. Так, я Ну, ну, загалом це дані в мене поки що збираються тільки з Джині, тому ось цей проект я трішки з аналітиком з Джині комунікував, типу, що там додати, то їй загалом сподобалось, але тільки вона рекомендувала змінити чарти, типу, зробити одного типу, бо коли переключаєшся, воно трішки зір збивається, типу, спочатку вони там горизонтальні, потім вертикальні. Ось цей Я момент. зрозумів. Цей момент теж Тобто хотів запитати, чи варто так? Бо я теж думав над тим, щоб взагалі чому я так зробив, тому що коли заходиш з телефону, коли дуже багато, наприклад, там для дата-сайентіста багато бібліотек різних, і воно дуже сильно звужено і не дуже, коротше кажучи. Ну, чесно кажучи, не знаю. Тут, наскільки я розумію, в тебе тільки компанії, по-моєму, вертикальні. Це в about, ой, в тулах, так. А що тут було? А, тут датабейси. І так далі. Ну,
Чесно кажучи, не знаю, не готовий тут щось коментувати стосовно цього. Так, давай, може, там півгодинки на цьому. Ну, тобто, ти зрозумів, тобто, Так, я вже те, що я зрозумів. хотів, да, ти зрозумів. Окей, що тоді далі? LinkedIn? Я одразу задам по цьому проекту чи останньому питанню. Ну, не проект, а більш по аналітиці, яка в мене вийшла. Це, наприклад, ETL. ETL – це Extract, Transform and Float. Іноді це вказують в вакансіях, наскільки це реально потрібно аналітику і чи стосується це інженерії даних. Тому що, ну, розумію, що деякі компанії там хочуть, щоб був дата-аналітик, дата-інженер, і чи це якби інструмент, чи як це назвати правильно, це стосується аналітики даних, чи це інженерії даних? Ось у мене Ну, таке дивіться, запитання. переважно в моєму баченні це переважно все-таки більше стосується дата-інженерів. Але просто буває, ну, залежно, знову ж таки, який розмір компанії, чи є там дата-інженери, чи це доводиться виконувати аналітику, то це залежить. Я, чесно кажучи, доволі, ну, не часто стикаюся з ETL-ем. Тобто, знову ж таки, мається на увазі, що ти маєш на увазі під ETL-ем. Якщо це там Airflow, який там керує всіма запитами і так далі, то я з цим не працюю. Якщо це створити там в BigQuery якісь відкладені запити, щоб вони формували мені потрібні таблиці кожного дня, то, ну, я це роблю. Знову ж, ну, залежить від компанії. Але я б радив би, от все-таки для початківця, не заходити в компанії, які потребують знання і дата інженера, і дата аналітика відразу, бо це, ну, це буде складніше набагато. Ну, типу, потрібно бути і хорошим відразу там початківцем дата інженерії, і хорошим відразу початківцем в аналітиці, і, ну, по суті, розпилятися частково на те, щоб дані були нормальні, частково на те, щоб аналіз був хороший, і так далі, тому подібне. Так, То я я б розумію. радив би все-таки в ідеальному сценарію йти в компанію, де вже є дата інженери, щоб принаймні про це не думати. Так, цього зараз я тут по питанням гляну. В мене ще таке запитання. Як проходив курси аналітики даних? Нам, наприклад, потрібно зробити дашборд. Ти можеш витягнути дані з бази даних і одразу, як би, можна сказати, сирими загрузити в ту візуалізації і працювати з ними. А можна там трішки обрахувати щось в SQL і потім загрузити. Наскільки це, як це в роботі загалом працює? Тому що таке в мене теж запитання, типу, Ну, дивися, зрозуміло чи питання ні? в тому, не зовсім зрозуміло. Тобто є база даних, в якій в табличному вигляді є якісь дані. І Так. тебе цікавить, чи потрібно, як, ну, по суті, як, не знаю, якийсь, ну, грубо кажучи, як сторож, да, якийсь запит SQL, який щось з цими даними робить, трошки поправляє, і потім уже в датасет, ну, потім уже. Ну, для прикладу, у мене був проект, там, де потрібно є user ID, є дата оплати, наприклад. І виходить, потрібно там прорахувати там перша оплата, остання оплата, new MRR. Там скільки користувачів відвалилося, і це досить складно робити в інструменті візуалізації. Простіше зробити там, додати статуси користувачу, наприклад, новий new paid users, там просто paid users, або там last paid users, або який відновився, який зник, але відновився, і це все досить складно враховувати в інструментах візуалізації, тому іноді це робиться в SQL. Але потім, якщо робити це в візуалізації, після обрахунку в SQL, при фільтрації даних, тоді може трішки псуватися, типу, вони не так здатні до фільтрації. Ось у мене оцей момент. Наскільки часто ви обраховуєте дані, якось їх підготовлюєте перед самою візуалізацією? Та майже завжди. Тобто є таблиці, які, ну, там в базах даних, які кожного дня там оновлюються, поповнюються і так далі. І є, ну, я працюю в BigQuery, в'юшки, ну, в'ю. Тобто не безпосередньо таблиці, а по суті запити SQL, які якимось чином трансформують ці таблиці, і потім уже дашборд тягне ці в'юшки. Тобто в'юшки ці майже, ну, типу, доволі часто. Так, Але зрозумів. я, чесно кажучи, не знаю, які там проблеми будуть з фільтрацією, тобто не стикався з таким. Але зазвичай, ну, типу, те, що в таблицях, це не зовсім те в ідеалі, що мені потрібно на дашбордах. Тому все ж таки якийсь попередній видозміну у вигляді в'юшок воно проходить.
Так, добре. Наступне ще запитання таке. Ви в одних з інтерв'ю. А, я знову не ви перейшов. Так, ти з одного, в одному з інтерв'ю говорив, що краще замінювати прості проекти більш складними. А що робити в випадку, наприклад, я формую, зробив сайт на Python, і туди я завантажую всі свої проекти. Чи варто видаляти з туди якісь дуже прості проекти, чи, ну, такі середні, щоб, типу, коли хтось буде проглядати це портфоліо, щоб не звернув саме на цей проект увагу і сказав, ну, типу, побачив, що там щось не так зроблено, чи можна було б краще, і в результаті чого там дав погану тобі відповідь по твоєму портфоліо? Дивися, я б радив би тобі зупинитися на одну, типу, вибрати от найкращий твій проект, який, ну, типу, в тебе там, я проглядав, тебе там є на Питоні, там, да, візуалізації, Google Sheet і так далі. От я б радив би зупинитися на одну, по одному вибрати найкраще. От що ти хочеш? Плюс я не зовсім зрозумів, чи можеш ти прям дати посилання це, тому що я бачу, що там фільтрами я можу перемикатися, але от чи можеш дати посилання прямо на конкретний проект там? Тобто там все одно, ну, типу, можеш. Ага, ну значить, вибери, от я б радив би вибрати от найкращий проект по одному найкращому з кожної технології, яку ти хочеш показати, і на цьому зупинитись. Ну, нема сенсу показувати, що ти зробив 5 проєктів в Python. Типу, важливо подивитися, який от що ти зараз, от, грубо кажучи, твоя межа в Python. Що найкраще, що ти зміг зробити з допомогою Python зараз. Тобто ніхто не буде дивитися 5 твоїх проєктів. Я ж кажу, що по закону Мерфі глянуть найгірший твій проєкт. Я навряд чи ти хочеш там це. Ну, я просто раніше працював в піарі, і там, ну, є таке правило, що якщо ти скидаєш там журналістам 60 фотографій з якоїсь події, то, ну, виберуть там 3-4 найгірші, де хтось там перекривлений, ну, типу, із цих 60 найгірші, які можливо. Тобто для того потрібно було самостійно вибирати там 4-5 фотографій, які ти хочеш, щоб були опубліковані. Так, зрозумів. І так само ще запитання по інструменту візуалізації. Я поки що знаю тільки табло, Power BI в мене один лише проект. Я розумію, що мені потрібно підтягнути трішки Power BI, щоб відповідати більшій кількості вакансій. Скільки просто для мене, от SQL я знаю, що 100% потрібно і максимально добре. От як з інструментом візуалізації, от коли можна сказати, що типу, от я знаю Power BI, це скільки проєктів потрібно зробити, чи це має бути якийсь один там складний проєкт? Загалом це якби таке запитання. Дивися, ти чекаєш якоїсь відповіді, у мене її немає. Ну, типу, от ти SQL, ти працюєш у SQL, ти вже, ну, відчуваєш, що ти, ну, більш-менш нормально працюєш з SQL. Правильно? Так, так. Ну, от зроби так, щоб хоча б, не знаю, половина цього відчуття була в тебе з Power BI. Ну, можливо, тобі дадуть на тестове завдання зробити якийсь дашборд, як варіант. Тоді ти це, ну, в принципі, кількість проєктів не має значення. Типу, ну, от береш датасети, ну, ти вже з Tableau зробив якісь проєкти, от спробуй зробити щось подібне до датасети з Power BI. Можливо, вдасться, тому що, ну, типу, я б не сказав би, що в мене були прям супер знання Power BI на той момент, коли, типу, я подавався. Але я потім доучував дуже швидко, типу, я накупив там у Udemy і по вечорам сидів з цим Power BI, щоб, типу, щоб було відчуття, що якийсь ефект самозванця є в цьому, і так далі. Тобто, ну, ти маєш на тому рівні, щоб робити дашборди, щоб візуалізувати дані і так далі. Та, якщо це буде аж на тому рівні, на якому ти там впевнений в SQL, прекрасно. Якщо буде трошки менше, ну окей. Але, ну, не повний нуль. Ти ж бачив там, що 44% вакансій і Power BI. Тобто, грубо кажучи, ти релевантний на решту 56 зі своїм табло. Там, чи скільки там, 47%, кажучи, це. Ну, тобто, якщо ти хочеш збільшити кількість вакансій, на яку ти хочеш подаватися, то, ну, чи Power BI. Так, зрозумів. Але готуйся, ну, ти будеш вчити, ну, типу, ці всі інструменти, ну, не можна сказати, що якийсь момент, типу, оп, і ти їх всі знаєш. Тобто, я там 2,5 роки працюю, я працюю з Power BI, не так часто, але все одно, це, ну, я його досі розбираюся в ньому, досі поступово вчу, і те ж саме там з SQL. Ну, типу, за що я люблю роботу дата-аналітика, тобі доведеться вчитися все життя. Тобто, не буде такого моменту, коли ти скажеш, що прямо все ідеально знаєш. Ну, і це круто, як на мене. Мені теж подобається, що завжди потрібно щось доучувати, більше ти йдеш завжди, ну, практично в нову з технологіями. Для прикладу, там, штучний інтелект вже можна якось використовувати, коли ти це все використовуєш, ну, це прям
дуже круто. Ну і тим паче ці інструменти будуть додавати нові фічі постійно, тому постійно доведеться дивитися всякі апдейти і так далі. Так, зараз, секунду. Ну, загалом, на більшість питань ви вже відповіли. Mm-hmm. Якщо це можна, ти відповів. Якщо що, можна коротко там по CV та LinkedIn. Mm-hmm. Mm-hmm. Так, видно, правильно, Шері? Так, так. Дивіться, тут не особливо багато в мене що є по LinkedIn. Щоб я б замінив би фото там, де ти хоча б трошечки посміхаєшся. Бо тут, ну, надто ти серйозний тут. Добре. Ну, типу, це. І я б трошки збільшив би його, щоб, ну, типу, надто мало, ну, типу, щоб голови було трохи більше. Тому що насправді, ну, от коли ми. Тобі здається, що типу голова тут велика. Але коли тебе бачать там десь в коментарях там, чи пост твій, насправді, ну, типу, аватарочка дуже маленька буде. Ну, от, чим більша голова, тим, як на мене, ну, принаймні більше, ну, коротше, їй буде видніше. Так, зрозумів, буде більша впізнаваність. Да, о, можна так, одразу запитання, mm-hmm. поки по картинці. Mm-hmm. Є такий міф, що open to work, ось приставочка, збиває рекрутерів. Типу, якщо не бачать open to work, то, ну. Краще його прибирати. Я зрозумів твоє питання. Дивися, у мене немає відповіді на нього. Тобто я знаю людей, які мали open to work і знайшли роботу. Знаю людей, які мають open to work і не знайдуть роботи. Знаю людей, які не ставили цю рамочку і знайшли роботу. Знаю людей, які не ставили цю рамочку і не знайшли роботу. І так, тобто, ну, грубо кажучи, я аналітик. Якби була можливість провести якийсь АБ-тест, то, ну, типу, що можна було чітко сказати. А так, на якихось індивідуальних даних, у когось з нею виходить, у когось з нею не виходить, і навпаки. Тому, ну, типу, це такі дебати, які, ну, типу, нема. Я бачив там рекрутери і в Україні, і в США там постійно, ну, типу, сперечаються за цю рамочку. Незрозуміло. Тому нічого не можу сказати, якби, щодо неї. Для мене так само це, да. Жодних доказів у мене немає, ні плюс, ні в мінус. Тому, якби, це. Дивися, я б отут, ти ж можеш тут своє поставити портфоліо. Я багато разів вже бачив, там, де ви говорите про це, що можна додати, але я ніяк не виходить. А я зрозумів нарешті, що я неправильно казав. Дивися, ти маєш, в тебе є така, ну, така штука, як називається вона, Creator Mode. А тут в ресурсах. Його вимкнути потрібно. Так, його потрібно вимкнути, і тоді все з'являється. Тому що в мене минулого тижня теж мені один ментій говорив, що типу, що ти розказуєш, а я не можу вимкнути, нема такого функціоналу. Ні, він є, просто потрібно. Я просто цей Creator Mode включив, не пам'ятаю, кілька. Більше року тому і забув за нього, що він взагалі включений. Тобто, да, зробив це, там ще й додаткові якісь фічі є, але принаймні оця, що ти можеш собі поставити, то вже плюс. Далі, отут в About чисто можеш ще зробити оці топ навички. Це таке чисто візуально гарно mm-hmm. виглядає. Не треба навіть текст читати, щоб зрозуміти, що ти, хто ти. По постам твоїм, дивися, я б тобі радив би все-таки постити себе в тому числі. Тому що графіки, які б вони класні не були, вони ніколи не наберуть так, ну, типу, менше шансів, що вони наберуть так багато, як твої власні фото. Тобто працюєш над проєктом, сфоткай себе, сфоткай екран з цим проєктом і так далі, але дивися, люди, в тебе там скільки? Більше 500 коннектів. Ці люди законектились з тобою. Вони не законектились з твоїми графіками, вони не законектились з твоїми сертифікатами, вони хочуть знати, вони хочуть бачити в тому числі тебе. Ну і людина на візуалі завжди отримає найбільше охоплення. Ну комусь навіть хтось не зрозуміє, про що ти взагалі пишеш, але лайк класній фотці поставить, а ти отримаєш додаткове охоплення. Тому я б радив би робити це. Далі, дивися, кожен комент, який тобі пишуть, ти на нього відповідаєш. Ну, це єдина можливість збільшити безкоштовно охоплення, ну, коротше, ту кількість людей, яка побачить твій пост. Більше а воно рахується також в коментарі? Ну, да, твої саме коментарі. Так, да, цілком. Ну, тобто, дивіться, ти ж можеш, ну, типу, там, знову ж таки, тут, звісно, важко щось, ну, крім якихось там дякую і так далі, але ти можеш задати, ну, типу, людина щось написала, ти зможеш задати їй запитання, якесь уточнення і так далі, і тому подібне. Тобто, чим більше в тебе коментарів під постом, тим популярно, типу, це працює з усіма соцмережами. Активність так, я помітив, що реакції взагалі не так працюють, як коменти.
коменти працюють найкраще. Ну, але ну, за реакції теж варто думати, вони теж допомагають, але от коменти, от, думай в першу чергу. Тобто тебе не має бути коментів, які, на які ти не відповів. Тобто так, такі так, моменти. Так, добре. І я не пам'ятаю, чи ставиш ти посилання в постах? От якраз після вашого відео, там теж ага. після останніх відео ну, перестав так, я ставити. Раджу не цей, знову ж таки, кому треба, зайшов в коментарі і цей конвертувався в підписника. Так. Ну, я б чесно радив би знову про ну, типу, по-перше, надто багато якаєш, як на мене, і в резюме, і тут цей. Зроби його булетами, ну, цими крапочками, і просто опиши там зробив, тра-та-та, performed, ну, коротше, речі. Цей. Просто, ну, тут ти, по суті, як розповідаєш, і цей. Зроби його структурою. І в ідеалі, ну, типу, знайти щось пов'язане з цифрами. Типу цифри, проценти і так далі. Я так розумію, що цього нічого такого не було. Ну так, я можу сказати, шукав роботу просто на літо, щоб там не збирати собі на курси. Загалом я йшов взагалі просто оформляти замовлення в Інстаграмі, але так мені було трішки нудно цим тільки займатися. Бачив, що там почав робити невеличку базу даних там в Airtable, ну типу як CRM-систему, потім якихось телеграм-ботів, потім з сайтом, і так воно. Можна сказати, різноробочий в IT трішки був. Ну, коротше, тобто структуру його і от, ну, типу, так, в форматі добре. Там створив, Telegram-бот, то. Тому що ну, це не розповідь має бути, а буквально от, такі поінти. А скажи мені, в IT, бо, по-перше, тут трошки мені дивно 7 місяців, мені здається, що програма там тривала 4 місяці, ні? Взагалі 6, але, мабуть... Можливо, десь переплутав місяць кейс. Ага. Так, і це ні, ну, можливо, якщо закінчення, якщо тут, наприклад, закінчення червня так, і початок. Так, може бути, це, да. Можливо, так. Ага, просто я щось думав, що це 4 місяці там тривало, окей, півроку. Хорошо. Скажи, був якийсь курсовий проєкт чи щось таке? Так. А потім можу показати. Підвантаж його сюди. Як а того, можна що... прямо сюди підвантажити? Да. Медіа, ну, медіа посилання, наскільки я пам'ятаю, ти можеш додати. Зараз у мене десь в освіті щось було. Ось у мене є посилання, куди ти можеш перейти там на відео з Ютуба. Ти так, можеш добре. Зробити посилання, яке кудись там веде. Далі, отут з сертифікатом мені, чесно, викликало нерозуміння. Типу, він на 7 років дається, в нього згорить термін чи що? Там було поле, яке не проставляється, яке обов'язково потрібно проставити, типу, срок дії. Я проставив максимальний. Окей, ладно, я може останній раз вже цей, там 4 місяці або... тому куди щось додавав. Ну, не можливо, я типу, щось перепутав. Я думаю, що щось, ну, навряд чи вони б змінили. Ну, типу, є серед, от я отримав там на Coursera SQL для Data Science. Ну, типу, він вічний, в нього немає, як в гугловських, Google Академії, що, типу, тобі дається сертифікат на рік, через рік ти маєш перездати іспити. Типу, мені здається, що це просто мене здивувало, я думаю, о, прикольно, сертифікат на так, 7 добре. Років дається. Що станеться? Подивлюсь перед цим. В 30-му році, да, цей... Так. По скілам, я б, чесно кажучи, підняв би щось табло або павер, ну, табло в твоєму випадку, замість Python, ну, таке. І дивися, мені бракує, ну, по-перше, соціальна активність. Є щось, можливо, в університеті, там щось, десь якісь гуртки, допомога, тварини, кров здаєш і так далі, тому подібне. Щось таке, де ти соціально активний? Нічого такого? Та ніби немає, тут... Ага. Весь ну, час вдома, дистанційно, то не встигаю ага, з таким. Нема то нема. Рекомендації. Бодай твоїх з тим, з ким ти навчаєшся. Ну, тобто, більше про софт-скіли, принаймні про софт-скіли. Можливо, хтось, хто з ким ти працював тут. Якщо ці люди є на LinkedIn. Ну, тобі потрібно бодай ну, один, а краще два. Дві людини, які добре про тебе щось скажуть. Добре. Угу. Я... Тобто, а викладач? Людей. Може бути викладач, типу, в університеті? Так, я думаю, так. Да. Я просто думав, що оці рекомендації можуть давати, типу, лише працівники, або там, хто тебе наймав на роботу. Ну, дивися, важливо, ну, от, рекрутер бачить тебе вперше. Важливо зрозуміти, ну, там, що ти, ну,
адекватна людина, да, що з тобою добре працювати, ну там чи навчатися, що ти там організований, пунктуальний і так далі. Ну, з дистанційкою це складніше, але все одно, ну, в тебе є там студентська група, одногрупники, які взаємодіють з тобою, там допомагають тобі, ти допомагаєш їм і так далі. Тобто, принаймні, поки що, хоча б їх постав. Ну, типу, що, щоб хоча б від них щось було там і так далі. Тобто, це взагалі, зазвичай краще, ніж якщо взагалі немає нічого. Я трішки працював з маркетологами на тій роботі, тому я думаю, буде непогано. Да, ще краще, да, цілком. Тобто буквально кілька речей не цей. І це більше навіть не про, ну, може, якщо щось вони про хард-скіли твої скажуть, то окей. Але якщо про софт-скіли, то окей, хай буде і софт-скіли. Так, добре. Да. Дивися, ну, в принципі, в мене все отут. Що цей, тобто, додаси оці. Ну, тобто, от більше соціального доказу. Бо зараз, ну, от я бачу, що... ну, тільки ти говориш, що ти класний, а бачимо, що, добре, що ще були якісь люди, які теж це підтверджують. Так, по CV, дивися, єдине CV, яке я знайшов, це те, що було в тебе прикріплено в LinkedIn, це воно чи ні? Так, воно. Ага, окей. Чесно кажучи, зараз, ну, знову ж таки, холівар так само, як з рамочкою, чи ставити це фото, чи не ставити. Якщо говорити там про західні компанії, то там взагалі за фото, ну, типу, вже не комільфо. В Україні, чесно, я, наприклад, в мене було раніше з фото, я прибрав. Я повністю, ну, переробив, і те, що я бачу зараз, переважно те, що там менті скидають, принаймні, менті, які отримали, там, ну, типу, я б його прибирав би. Тому що тут є твій LinkedIn, хто там, або твій Telegram, хто захоче там подивитися, як ти виглядаєш, ну, тобто це зрозуміють. Далі. Ну, дивися, чесно скажу, твоя почта відразу говорить про твій вік. І типу, ми ще, я думаю, зараз після цього це ще обговоримо, що поки що він йде тобі в мінус, як на мене. Так. Тобто я радив би створити офіційнішу почту. Типу, прям ім'я і цей, тому що добре. Да, він трошки не цей. Далі, дивися, я, чесно кажучи, був колись там Олег Шинкаренко, ну, точніше, є Олег Шинкаренко такий письменник, який в нього там є роман «Кагарлик». Це єдине, ну, типу, я уявлення не маю, чесно кажучи, де знаходиться «Кагарлик». Ну, типу, без гуглення. Тобто я вже погуглив там цей, ну і плюс бачив у тебе в LinkedIn. Я б радив би тут, ну, все-таки написати, щоб людина не гуглила відразу, коротше, цей. По-перше, що це там Київська область, щоб уже було зрозуміло твоя локація. А по-друге, теоретично, ти отримуєш офер, наприклад, не знаю, там, в компанії Генезису, і вони просять тебе бути в офісі. Чи готовий ти до переїзду в Київ? От чи потрібно там... це вказати, так? В резюме. Так, я б радив би, якщо ти готовий, ну, типу, цей, що або що ти розглядаєш там remote-only вакансії, або, ну, тому що навряд чи там в Кагарлику багато IT-компаній. Ну, або що ти ready to relocate to Київ, там, чи, ну, хоча б на Київ, оскільки це Київська область, там, я бачив, 70 кілометрів, чи скільки там це. Тобто це б уже відразу вказати, це б уже, ну, типу, знімає якісь питання додаткові, тому що рекрутер там має уточнити, а чи готові ви до переїзду, бо в нас лише офіс і так далі. Тобто тому не зрозуміло поки що з цього резюме, до яких вакансій ти готовий. Там, гібрид, ремоут, офіс і так далі. Так, хардскіли. Я б, чесно кажучи, радив би лишити просто SQL. Ну, мається на увазі не Postgres SQL, а от просто SQL. Ну, типу. Загалом я оці хардскіли більш формую під окрему вакансію, тому що, наприклад, якщо там я напишу просто SQL, ну, рекрутер, ну, типу, добре, але якщо я напишу прям те, що вони в моді написали, наприклад, якщо я знаю BigQuery чи PostgreSQL, то це, мені здається, буде більш краще. Окей, ти кажеш, що ти, да, це, але це ж резюме, яке в тебе стоїть в LinkedIn, просто заходь, дивись. Ну, типу, я зайшов, я в тебе дозволу, я не питав, на яку ти вакансію, там, що я просто відкрив. От в такому випадку я б радив би, ну, типу, написати все-таки в першу чергу SQL просто. З Google Sheet'ами, ну, якщо ти знаєш, ну, типу, Excel більш-менш, ну, там, по суті, структура все дуже схожа. Це я поставив би ще через чорточку і Excel сюди. Так, добре. Далі, софт-скіли, чесно кажучи, я прихильник того, щоб їх видаляти. Ну, тому що, ну, ніхто не пише, що він, типу, не flexible, не capable. Що таке capable? От я не розумію. Ну, типу, ти, що capable? Ну...
І так само з флексиболом. Це ти швидко навчаєшся, чи це ти готовий о 12 ночі працювати, якщо потрібно, і так далі. Ну, типу, це. Ну, от ніхто не скаже, що він не хардворкінг. Ну, типу, не бачив я резюме, де людина писала, що в софт-скілах, що вона не хард. Ну, тобто, це речі, які, ну, типу, виявляються вже там, не знаю, в процесі співбесіди, в процесі роботи над тестовим. Якщо, наприклад, тобі дали тестове, ти над ним посидів 2 години і здав, що попало. Ну, це вже значить, що ти не хардворкінг. Ну, це краще Так, показує, я ніж зрозумів. будь-які цей. Тобто я б радив би видалити і подумати, що, ну, типу, як використати це місце. Так, languages. Так, ну, давай універ ще поки що залишимо. Я не знаю, ну, от ці Data Science, тобто скільки часу займали проходження, ну, просто я не розумію, ну, там, Introduction до Jupyter. Ну, для мене це щось таке базове-базове. Якщо ти говориш, що ти знаєш там Python, то, ну, типу, вказувати, що ти проходив Introduction to Jupyter, ну, це само собою. Так, Якби. добре. Тоді Тобто, краще прибрати, так? да, я не думаю, що вони аж надто виграшно там в тебе це виграють. Тим паче, ну, в Intermediate Python Programming я, знову ж таки, не знаю, що там було. Можливо, там щось Django, там піднімали сервера і так далі. Типу, наскільки це відноситься до дата аналітики, мені складно сказати. Тому не знаю, наскільки це там йде в плюс. Те саме з робочим досвідом. Ну, по-перше, дивися тут, чесно, ні. Ну, якщо рік один той самий, то ти його лишаєш один раз. Ну, типу, May, July 2023. Ну, це таке. Тут те ж саме, типу, ти не розповідаєш прям історії, що я був, я. Порахуй, скільки в тебе тут я. Тобто, ну, ти так само там involved, там created Telegram bot. Далі, тут я не розумію, ну, occasionally I created SMM, то. Тобто, це значить, ну, типу, в моїй голові, що це значить? Це значить, що у тебе там або вільного часу було скільки, що ти вирішив, а давай це. Цей. Тобто, це треба переподати, як це була твоя ініціатива. Ну, типу, тому що зараз виглядає так, що в тебе було багато часу, ну, ти не знав, що робити, і таке, а давайте я зроблю це. А це треба переподати, що ти побачив, що в цьому може бути value для цього бізнесу, додатковий там retention для custom, для клієнтів, і ти вирішив, там, взяв на себе відповідальність, тобто подати це в позитивному ключі, тому що зараз це виглядає, ну, трошки дивно. Типу, я випадково щось зробив на роботі, і це одне із, там, за 3 місяці це одне з найбільших досягнень. Те, що в мене випадково просто вийшло. Тобто, ну, краще все-таки подавати це як твоя ініціатива, як те, що ти зробив цей. По проектам, дивися, що б я радив би зробити? Я б радив би дати їм назви, ну, тобто не розписувати, що тут, я, то. А дати їм назви, з яких зрозуміло, що ти будеш робити там. E-commerce, customers, retention, ну, коротше, тобто, одним реченням, як заголовок, що ти конкретно цим зробив, і які технології ти тут використав. Тобто, знову ж таки, не історія, а конкретно назва технології, назва технології, назва технології. Ну, Ой, і чесно, приблизно, приблизно як оце в другому, третьому, чи тут теж переробити? Ну, я не розумію, дивіться, я не розумію, що такий analyzed e-commerce. Що це було? Я зрозумів, так. Ти на розетку поліз, це там якийсь маркетплейс, це ти взяв, ну, типу, от мені все-таки конкретики, що це таке. І чесно кажучи, ну, типу, що мене здивувало, я чесно, ну, типу, цей, те, що воно зроблено в Word. Це Word, це, типу, Google Doc? Ой, Google Doc я мав на увазі. Так, зараз, секунду, я трошки, ага, я загубився, бо воно перейшло на це. Я просто не знав, де його ще додати. Тому подумав, що... Ні, я за те, що просто, ну, дуже рідко це... Зараз, по-моєму, отут у мене було до цього документу питання, тому що воно дуже... От дивися, в тебе тут намішано дуже багато шрифтів, кеглів і так далі. Тобто тут в тебе зараз іде отаке, потім у тебе пішло отаке. Цей проект я буду прибирати, тому так. Ага. Тут. Ну, коротше, тобто воно дуже різне. Далі з SQL, чесно кажучи, що мені кидається в очі. Ні, це не SQL, зараз. Мабуть, не тут. Що мені кинулося в очі в тебе, коли ти пишеш, ну, типу, поки що дивна дуже конвенція. Ну, що я маю на увазі? Ти одні ті самі команди пишеш капсом, а потім ті ж самі команди інколи пишеш з маленької.
І так само там з відступами. Я просто зараз, ну, ще швидко, можливо, тут, щоб показати тобі приклад. О, ідеально. Дивися, от, наприклад, ну, типу, ти пишеш тут так, а тут так. Чому? Це більш за все, я просто шукав команду десь в інтернеті. Але та, я ну, зрозумів, дивися, потрібно форматування. Команд, ну, зазвичай команди пишемо з великої, з великих, ну, отак, з великих літер, щоб вони там кидалися в очі цей. Далі з відступами тут теж так само дивно. От на сайті, де ти робиш, ну, показуєш проєкт SQL, там, ну, код виглядає дуже, але там теж, по-моєму, щось з назвами, ну, типу, ці капс, не капс, є моменти. Але, ну, там, принаймні, відступи, і так, тому що тут, ну, дуже важко прочитати це все. Отут, тут, наприклад, відступи, ну, ти чітко бачиш, що це відступи. Але отут, ну, ти цього не бачиш. Тобто, якщо, Так, ну, я типу, зрозумів. ти пишеш в першу чергу, ну, якщо там працюєш з колегами, то і для колег, але в першу чергу для себе. Тому що я, коли повертаюся до якогось запиту, який там писав, не знаю, місяць тому, то, ну, мені потрібно прочитати його, зрозуміти. І оці відступи, оця, коротше, конвенція, як я називаю, як я, коротше, там, з великої, не з великої, воно допомагає швидко прочитати, швидко в'їхати. Я ще там для себе коментарі роблю, якщо дуже великий запит, щоб зрозуміти, що на якому етапі я роблю і так далі. Тому оцей момент до SQL, тобто цей код, який важко читати, ну, принаймні отут. Це із цим варто. Я зайшов за Google Doc, я, чесно кажучи, ну, з того, що я б радив, ну, типу, якщо ти знаєш Jupyter, я б радив би, типу, такі штуки робити на Jupyter і заливати на Git. Ти принаймні покажеш вже, що ти знаєш там Jupyter, що ти знаєш Git і так далі. Є менті зараз, які роблять це максимально в Notion. Тобто теж, по суті, ну, ти саме, ти можеш текст, в тебе є візуал, і в тебе є можливість відділити код, щоб він був по-іншому там зроблений і так далі. Просто чесно, от я не пригадую це, щоб були вони в Google документі. Оце. Тому що тут, ну, бувають моменти, де тут, ну, я ж кажу, що і шрифти інші, і ці, коротше, вирівняння поліз десь, коротше, вони Так, я зрозумів, лізуть. загалом більш треба над форматуванням попрацювати. Да. Ну, тому що, ну, перше, чергу, твій проєкт, дивися, можливо, хтось там з хайрінг менеджер чи рекрутер і не сильно прочитає, але подивиться, як він виглядає. І якщо він, ну, типу, косо-криво, там, типу, не знаю, півтора інтервали відступи, а там якісь все, ну, це вже значить, що ти там, не знаю, якщо ти там пишеш, що ти там уважний, десь уважний до деталей і так далі, ну, виглядає, що не сильно. І, ну, зрозумів, за що Так, я. так. Тобто, от, ну, бо це теж, ну, такі штуки теж частково говорять про тебе. Про те, ну, якщо ти зараз педпроекти так оформляєш, то, можливо, ти потім і там робочі аналізи в конференції будеш так само там оформлювати різними шрифтами і так далі. Тобто, в тебе має продавати все. Будь-який аспект того, що ти показуєш людям ззовні, має продавати тебе в тому числі. У мене взагалі такого, ну, за форматування так. У мене взагалі за SQL-ку я читаю, ось, наприклад, це є фінальні практики, я робив приблизно півтора місяці тому. Я дивлюся, я бачу там купу помилок, ну, як не те, що помилок, якби я по-іншому вже зробив, а і типу... Ну, так це добре, це навпаки, це означає, що ти ростеш. Якщо ти будеш дивитися на свої проекти, які ти зробив півроку тому, і будеш казати, що, типу, оце я класний, типу, ну, тут нічого додати, то це значить, що ти зупинився, що щось уже не так. Я коли дивлюсь, наприклад, на свої робочі задачі, які там були півроку тому, то я завжди такий, боже, оце в мене тоді було легкі задачі, що я тоді не цінував той час, зараз маю такі складні задачі. І я впевнений, що через півроку я буду про сьогоднішній там момент казати те ж саме. Це значить, що, ну, типу, задання ускладнюються, твої навички ростуть і так далі. Це класно, коли ти дивишся на попередні проекти і тобі соромно за них. Тобі не хочеться їх нікому показувати і так далі. Це, ну, навпаки, означає, що ти ростеш. Коли буде навпаки, то це сигнал, що щось треба міняти, там десь ти зупиняєшся. Якщо коротко, було б добре глянути там другий проект, ніби дашборд, якщо можна. Так, ось цей. Так, Commerce Funnel, правильно? Так, і нижче там посилання є. Ось. Mm.
Так, ну дивися, по-перше, якщо я беру окремо цей, я не розумію, що це дані чого? Тобто, ну, мається на увазі Final Project 1. Тобто тут має Так, бути зрозумів. чітко розповідати, що це таке, що це цей. Те ж саме з шитами. Ну, типу, кожен шит, скоріш за все, ну, от щось показує. Тобто, от, ну, шит має бути не один, два, три, а шит має бути поясненням коротким, що там було. Що таке тест 1, що таке тест 2, чим вони відрізняються між собою? Це, мабуть, забув приховати аркуші. Ага. Ну, тобто, от, в ідеалі, знову ж таки, те саме, що з проектом. Тобто, людині, ну, воно має бути максимально зрозуміло, без в ідеалі. Так, щось я загубився. Я прийшов на шит 1, і в мене нічого немає. Дашборд один потрібно. Все. Окей. Тобто, ну от я маю, це якась маркетингова компанія, швидше за все, наскільки я розумію. Правильно? Так, дані з Google аналітики BigQuery. Ага. Що таке data deleted? Ну, тобто, от бач, ну, типу, я розумію, ну, типу, якщо це компанія, то я розумію, що це має бути органіка, директ, реферал. Оце не знаю що. Ну і коротше, там може Там просто сам датасет не дуже, якби, справжній. Ага, Тому ось ну там так було надо багато було. таких статусів і. Да, я розумію, але тоді треба було все-таки прийняти якесь рішення. Наприклад, ми видаляємо дата делен, типу, в нас немає компанії, ми значить, ці дані видаляємо. Тому що, ну, інакше знову ж таки, ти дашборди в ідеальному світі, да, ти створюєш для когось. Хтось буде ними користуватися постійно. Там, знає, інші аналітики, продакт-менеджери, маркетологи і так далі. І, ну, типу, це люди, ну, типу, крім аналітиків, це люди, які, ну, не глибокі спеціалісти в даних. І, ну, їм потрібно чітко, от у нас є компанії, у нас, ну, типу, скільки там може бути, там, знає, 4 види компаній, да, ми це в рамках цього продукту. Ну, типу, от нули, ну, типу, вони, скоріше за все, я б, а їх тут взагалі нічого немає. Ага. А що тоді? Ну, типу, тоді взагалі такої цей. Я б Видалить не. фільтрів потрібно Да. буде. Ну, просто да, прибрати цей так, категорії. Ну, те саме, тут є нули. Є. Що таке view item? Ну, типу, я розумію, десктоп, мобайл, таблет, окей. Що таке view item? Дивимося, що в нас тут. Нічого немає, да? Ну. Коротше, це. Тобто, зрозуміло, ну, грубо кажучи, ти. Ну, я розумію, що коли ти робиш щось, то тобі важко там сторонніми очима на це дивитися, але от, ну, варто дивитися і задавати, от, там, уявити себе маркетологом, як би маркетолог там використовував ці дані і цей. Далі, з датами, о, можна, бо я хотів цей, дивлюся, що не, типу, що тільки повзуночок, не цей, да, окей. Тут з цим згоден. Його фільтр потрібно змінити на all. Ага. Ось там вищі фільтри. А там галочку, так, і вищі. Ага. Окей. Так. Планул. Ну, дивися, я по панелу зазвичай ще б радив би. CR, так? Ні, не CR, відсоток. Ну, грубо кажучи, в тебе було на старті воронки, по-перше, дивно, що воно якось так зеркало. Ну, коротше, ладно. В тебе було 3400, і в тебе, ну, типу, от на кожному кроці люди втрачаються. В ідеалі, ну, типу, от зробив, який відсоток від наших цих дійшло до корзини. Тому що, ну, це потрібно, ну, типу, зазвичай в тебе кожного разу в тебе буде різна кількість користувачів, але в тебе буде якийсь бенчмарк, наприклад, що в рамках, ну, там, на нашому сайті зазвичай 20% користувачів, ну, там, не 20, тут набагато менше, коротше, якісь там 5% користувачів доходять до корзини. І, типу, от, ти міряєш, в тебе трафік буде змінюватися, але, ну, типу, ця конверсія, вона, ну, типу, якщо буде більше, це значить, що ми щось покращили в продукті, це менше погіршили. І так далі. Тобто, от не скільки тут абсолютні цифри важливі, скільки відсотки. Ну, типу, це можна ще зробити було б, який відсоток ми втрачаємо на кожному етапі,
І тоді б, ну, важливо було б та старатися на тому, де найбільше ми втрачаємо, там робити якісь продуктові гіпотези, зміни для того, щоб, ну, працювати з цими втратами. Тому що поки що, ну, на глаз дуже складно оцінити. Ну, швидше за все, ну, ми тут, якщо брати по кількостям, да, то ми тут найбільше втрачаємо. Але краще, щоб це було виведено, щоб відразу можна було там це бачити. Так, ну, можна було додати просто справа там циферки, а зліва там конверсію. Ну, типу, 100%, а далі там скільки дійшло. Да, як варіант. Ну, знову ж таки, дивіться, в цьому випадку цей відсоток, що я кажу, скільки дійшло, оцей буде конверсія. Ну, по суті, воно скрізь буде. Конверсія в перегляд, конверсія в додавання до цей. Да, по суті, це буде конверсія. Просто от, коли тут ми беремо за 100%, все інше потім там зменшується. Далі, я б одиниці, ну, типу, тут нам, окей, по ревеню. Тобто це долари, це гривні, не зрозуміло там, що це. Це average check? Так. А, окей, я просто, значить, цього слова не це, я думав, воно трошки по-іншому пишеться. Хорошо, так, топ-10 країн. А чому саме країн? Ну, типу, там є ще якісь дані фічей? Ну, цього датасету. Наприклад, там виходить, були дані, як ще раз? Ну, типу, платформа. От, наприклад, я хочу подивитися в розрізі платформи. А я хочу взяти США, наприклад, на... Ну, типу, тому що... Ну, типу, я можу... А, ось, я можу подивитися країну. Ну, все одно, трошки дивно, що ти от саме країну взяв, ну, типу, от... Є різні фічі, да, є там категорія, є трафік і так далі, але от в даному випадку я не можу змінити там категорію на там цей, на компанію, на і так далі. Типу, чому ти вибрав саме країну? Типу, ти маєш на увазі додати, щоб в залежності від фільтрування змінювався графік, так? Да, в тебе датасет містить компанію, в тебе датасет містить категорію, містить країну. Тобто, але так, тут так, тебе, ну, типу, в мене немає вибору. Що це? Далі мені б цік... ну, типу, от не зрозуміло, ну, типу, окей, 2 мільйони це багато, ну, типу, США в нас скільки займає загалом? Я не можу порахувати, тому що в мене немає всіх, ну, типу, всієї цієї. Тобто, я б тут ще десь ну, коротше, показ від всього. Наприклад, там США в нас займає 20%. Окей. А можливо, США воно займає 5%, тому що там решта країн мало, ну, типу, але цих країн багато і так далі. Тобто, от мені такого контексту ще не вистачає. Типу, це, яку долю займає кожна країна в нашій виручці. Ну, по таблиці, оце ж data deleted. Так, я вже зрозумів. Так, да, воно не має тут бути. Цей... Ну там вже просто інша версія, це гра все з адаптаціями під екран. Ну, тобто, от момент, от такі моменти, тобто, задаєш собі якісь запитання, типу, як це можна максимально використовувати, і тоді цей, тоді з цим крутиш, граєш. Там просто досить складний був оцей датасет, дані були там, і взагалі, якщо подивитись на них, вони взагалі такі не зовсім можуть бути, тобто я б не сказав, що вони там, якщо вони вручну зроблені, що вони навіть добре зроблені вручну, тому що вони якось взагалі не відповідають тому, що потрібно. Окей, а чому ти тоді взяв цей датасет? Тому що це був... Якби фінальний проект на курсі, який потрібно було по цьому датасету робити. Я зрозумів. Загалом я перед тим, як брати якийсь датасет, я його трішки там досліджую, дивлюся, якісь там викиди, не знаю, чи може дані якісь не дуже вірні, типу, перед аналізом. Але тут, мабуть, потрібно було просто видалити оці всі незрозумілі, типу, now чи data deleted, і тоді, можливо, було б краще. Типу, ну, так. Ну, тут ще дивися, ще такий момент, чого мені бракує, тобто, коли ми беремо, працюємо з якоюсь воронкою, ну, типу, одна воронка, це, ну, типу, грубо кажучи, інформацію мені дасть друга воронка. Тобто, грубо кажучи, в нас було, наприклад, там, не знаю, в грудні воронка отака,
А тепер ми щось змінили, там провели АБ-тест, там чи щось таке, щось покращили, щось погіршили, запустили нову кампанію, у нас воронка інша. І ми тепер цю, ну, типу, дивимося оці зміни. Тому що інакше дуже складно, типу, тут не юзер-френдлі получиться в цьому випадку, що мені потрібно вручну змінювати сразу один період, дивитися його, чи скрінити, чи кудись там в Google Doc собі засовувати, а потім інший період. Тобто я ще подумав би на те, щоб можна було порівнювати дві воронки. Тобто це, по суті, от воронка, фільтри. І от, ну, між ними, можна ще між ними там цей таблиця, яка рахує різницю. Типу, от, що покращило, що по цей. Типу, ми, наприклад, щось зробили, і в нас тепер, типу, конверсія в перегляд стала більшою. От ми можемо побачити це тепер виключно на цьому дашборді. Тому що інакше, ну, дуже багато різних, коротше, лишніх дій доведеться робити, щоб це все отримати. Зрозумів, за що я? Так, так, так. Типу, от, типу... порівняння між собою, типу, цих показників, цих проходження воронки. Оскільки в тебе там, ну, майже два... Подожди, це що, друге? 2 листопада, ну, рік, трошки більше, ніж рік у тебе є. Тобто ти можеш порівнювати різні періоди часу і от дивитися, як там ця воронка росла, як вона змінювалася, як конверсія в покупку мінялася і так далі, тому подібне. Угу. Так, це навіть така досить цікава ідея. Якраз думав щось таке зробити, щоб можна було не просто аналіз, типу, з фільтрами графіків, а щоб зробити це, як змінювалися періоди, якісь ключові метрики, щоб можна було досліджувати. Ну, да. Це якби є основна робота. Тебе є цей, да. Ну, це дуже допоможе, да, тому в розумінні, що як наші там якісь, не знаю, продуктові чи маркетингові зміни впливають на продукт загалом. Так, загалом у мене питань більше. Так, то у мене таке основне ще питання, це якби з пошуком роботи. У мене взагалі як ситуація, то ще ви за рік питали, то що прибрати 2005 рік. І загалом, яка в мене ситуація, типу, що я веду LinkedIn, рекрутери пишуть досить часто, іноді навіть кидають там вакансії на middle позиції. Але все доходить до того моменту, що я там чи перескидаю там їм резюме, вони бачать, що в мене, ну, по-перше, немає досвіду, але досвід це таке, там, якщо є проекти, там можна якось викрутитись. Але те, що університет, він якби дуже заважає, типу, коли ти збираєшся працювати. І от як можна було в цьому моменті спробувати, типу, я готовий піти там на стажування, попрацювати там півроку десь, щоб набити досвід. Як взагалі можна в цьому варіанті поступити? Дивися, давай почнемо з того. Є типова компанія, 40-годинний робочий тиждень, наприклад, там, не знаю, з 10 до 7. Цей період, де ти, ну, типу, по-перше, чи ти готовий офлайн працювати десь в офісі? І як з твоїм навчанням? Скільки часу в оцих 40 годинах? Скільки годин забере твої, не знаю, відвідини там лекну, там чи онлайн, чи що там цей, домашки, підготовки і так далі. Тобто, грубо кажучи, скільки з цих 40 годин ти будеш не присутній ментально в роботі? Загалом у нас просто, я ще навчаюся якби за спеціальністю і роботу шукаю, тому в нас основні якби завдання це... Просто лабораторні, які там можна виконувати на вихідних, типу, не завжди потрібно бути присутнім прямо на лекціях чи там на практиках, головне здати лабораторні. Типу, там з програмування я вже написав наперед курсову на наступний семестр, лабораторну частину здав та домовився з викладачами, типу, що я буду вже працювати з тими, що були в минулому семестрі. Типу, в плані просто домовитися з викладачами, що я буду там чи на вихідних, чи колись кидати лабораторні. Або там, наприклад, потрібно захист зробити, чи я там скину, наприклад, відео якесь захисту, типу, запишу. То в такому плані. Типу, загалом викладачі самі по собі ставляться до цього досить адекватно, тому я вирішив спробувати. Ну, ти можеш, от, наприклад, грубо кажучи, от повністю ці 40, тобто, грубо кажучи, не відвідну, типу, без відвідувань лекцій, без цього, як це загалом працює? Тому що я ще ну, кажу, так. Ну, в мене досвід. А, ага. От взяти минулий семестр, було лише дві пари, на які потрібно було прямо обов'язково ходити, це була англійська мова,
Але викладач теж їй сказав, що типу, зараз така ситуація в країні. Якщо там хтось працює, то потрібно просто, щоб ви завдання якісь робили, щоб якась хоч якась активність то була. Типу. Угу. А що рекрутери, прям що, ну, типу, каже, є якась аргументація от стосовно твого студентства, якщо ти впевнений, що це студентство грає роль? Загалом вони якби і пишуть про це, що типу, ми шукаємо або не студента, або дуже часто пишуть від 3-го, 4-го курсу. Типу, а ти зараз на якому? Я на другому, але, типу, я можу сказати, на наступний семестр вже лабораторні всі по програмуванню, те, що якби потрібно саме для роботи, я пройшов. Типу, я не зовсім розумію оцю аргументацію, типу, 3-й, 4-й курс, це пов'язано з рівнем знань, чи тоді, не знаю... Ні, чи я студенти... думаю, що це ж не стосується прям, що це прям по спеціальності чи не по спеціальності. Я думаю, що це мається на увазі, що вже і викладачі відносяться більш поблажливо і так далі, і тому подібне. Ну, чесно кажучи, в мене на даний цьому відповіді немає, тому що я думав, що ти все-таки маєш відвідувати там цей. Тому ну, от я раджу, що варто пробувати. Знову ж таки, поступово, ну, типу, чим більше буде цих проєктів. Ну, те, що тобі пишуть, там кидають вакансії на медлів, ну, це не дуже релевантно. Тобто, так. Немає ілюзії, що тобі вдасться туди пройти. Але на посади джуніор-аналітиків, ну, варто пробувати. Варто, значить, доказувати це. Ну, типу, там, не знаю, писати. А, скажи, ковер-летери пишеш? Так, так. Загалом, може, секунду, просто, бо час завершується, я дуже хотів би сказати це. Загалом... Можна не спішити, в принципі, як сьогодні. Мені дуже часто пишуть різні оці гемблінги, типу те, що пов'язане з казино, і там вони прям готові брати і студента, і кого завгодно. Типу, але я не готовий в таку індустрію йти. Типу, загалом пишуть різні, не тільки типу, пропонують там і мідл позиції. Ну, часто пишуть просто там 1-2 роки досвіду, але типу, можемо розглянути типу, джуна, але якщо в нього є якісь хороші підпроекти в цій, з цим доменом. Наприклад, я ось Джубл подавався, спочатку написав Оксані Носенко, ой, ні, не спочатку написав, я спочатку вдохнувся, потім написав. Мені сказали, що від 4-го курсу. Але потім через 2 тижні прийшло повідомлення, що, типу, тестове виконати. Я вирішив, ну, там, візьмуть мене, не візьмуть, в будь-якому випадку потрібно потренуватися на тестове. Я зробив, пройшов на наступний етап, але на співбесіді сказав, що я 2-й курс, і мені здається, що це повпливало, якби, все мені, ну, на мій погляд, я не знаю, як там було насправді, все йшло до того моменту добре, поки я не сказав, що я на 2-му курсі. Ну, це, ну, знову ж таки, це твоє враження, ми ж так, не можемо сказати. Але, знову ж таки, те, що ти вже проходиш до цього моменту, тобто, якщо це єдина твоя перепона, то, ну, виходить, що кілька місяців і цієї перепони вже не буде. Ну, давай спробуємо, в принципі, я, ну, типу, не обіцяю, але якщо будуть якісь вакансії, де я можу там тебе порекомендувати, то от якраз перевіримо, чи дійсно саме студентство твоє. Ну, типу, якщо лише оце відсутність цих півроку до 3-го курсу, це єдине, що стоїть на твоєму бар'єрі, то ну це прекрасно, як на мене. Тобто ти за цей час ще підтягнешся там по навикам, ще там доробиш, покращиш свій головний педпроект, і ну буде все прекрасно. Але от, ну, не готовий я поки сказати там чітко тобі, там, що не знаю, кидай університет і так далі, і тому подібне, тому що це надто ризикова стратегія. Але я впевнений, що офер незабаром у тебе буде. А загалом, якщо так коротко по моїм, те, що ви побачили проєкту, наскільки ці знання можуть відповідати джуніор-позиції? Чи, можливо, якісь напрямки варто підтягнути? Ну, дивися, варто підтягнути Power BI. Тому що, знову ж таки, ти ж сам бачив, що багато, ну, типу, ну, не майже половина вакансій вказують його в тому числі. Я, чесно кажучи, не побачив нічого по АБ-тестам, можливо, я щось прогавив. Є, але він в мене не доданий ні в портфоліо, ні в резюме. Ну, тобто, от, якщо ми говоримо про продуктові компанії, ті ж самі і Джубли, і Генезиси, і цей, тобто, ну, типу, знання в АБ-тестах, проєкт в АБ-тестах, міг би тобі додатково, ну, швидше за все, там і в тестовому завданні щось буде з АБ-тестами пов'язане.
Ось в Джуглу якраз було SQL Джугла типу, і да. так. Бо я ж пам'ятаю, що до мене інколи початківці звертаються допомогти, але я таким не займаюся. Типу зробити чи допомогти? Ну, проконсультувати там чи щось таке. Зрештою, це табу. Ну, тим паче, я Оксану Носенко знаю добре. Ну, загалом, вони всі мої. Ой, до речі, за Genesis. Та ще як цей проект. Переб'ю, бо я забуду. У Genesis починається маркетингова школа. Я забудався, так. А, все. Оце... От тільки в мене було питання, чи. Я спочатку думав, що лише на аналітику потрібно подаватись, але оказується, що можна і з маркетингу якось попасти в аналітику. Ну, дивися, маркет, ти ж сам там десь в тебе стикався з цим. Ну, перше, ти в якихось проєктах аналізував маркетингові компанії. Тобто, ну, будь-якому маркетинговому департаменту потрібен маркетинговий аналітик. Просто питання в тому, що ти працюватимеш не з даними юзерів, які там уже, не знаю, грають в ігри. Хоча теж, в принципі, ну, коротше, будь-якому маркетинговому департаменту потрібен аналітик. І дата-аналітик в продуктовій компанії, він зазвичай типу, це може бути два види аналітиків. Продуктовий і маркетинговий. Тому знання, тим паче подивись, ну, по програмі, там багато що стосується продукту, багато що стосується аналітики. Там, ну, тобто, із 5, по-моєму, ключових тем, це якраз 2 із них. Тобто я б радив би, тому що дуже важливо для аналітика розуміти, як працює там user acquisition, як працюють маркетингові компанії, канали залучення, окупність, LTV на CAC і так далі. Тому, ну, типу, прекрасна ідея податися на маркетингову школу для аналітика. Тому що школа аналітика буде аж через рік. Там щось, ну, влітку, через півроку, довго чекати. А тут можна пройти і вже мати більше шансів отримати офер від якоїсь компанії Genesis. Мені з Genesis пропонували вже 2 вакансії. Угу. Оце якраз одна мені допомогла мій застосунок. Ну, я його ще не показував, а я, угу. я виходить, запрошував тих, хто в мене в контакти до себе в телеграм-каналу, типу, щоб угу. максимально покращити. Випадково відправив повідомлення одному рекрутеру з Genesis. Зазвичай угу. я таке не відправляю рекрутерам, тому що там всі можуть по-різному це сприйняти, типу. Угу. Але випадково я це якось попало, і мені прийшло повідомлення, що, типу, дуже класний проект, давай залишимось на зв'язку, типу, на майбутнє. Угу. Потім я написав взагалі, до чого я роблю цей проект, і вказав, що одною з головних цілей є підвищити шанси потрапити до них в компанію. Мені угу. одразу скинули вакансію, там не пам'ятаю, чи HR аналіст, щось таке. Угу. Але робота в офісі, а мені угу. потрібно тиждень почекати там з навчанням, подивитись з розкладом, наскільки я зможу зараз прям переїхати в Київ і знімати квартиру. Тобто мені цей момент потрібно декілька тижнів працювати, щоб зрозуміти, чи я можу працювати в офісі. Угу. Загалом так. Наскільки я знаю, ця вакансія ще не закрита. Тому... У мене просто Менті пробувалася на неї, але там не підійшла. Тому цілком можеш... І дивися, ніхто ж, ну, типу, це ж ти маєш на увазі, ну, вже коли там офер отримаєш, це ніхто ж не забороняє тобі спробуватися. Якщо ти не їдеш до оферу, ну, так, нічого страшного, це... Ну, просто я, якщо розумію... Якщо це питання тижня, двох-трьох, то, ну, типу, сам хайринг процес десь скільки, ну, типу, займе, я думаю, не менше 3 тижнів. Просто я не впевнений, що саме там 2-3 тижні я буду, типу, в Києві, я не знаю, ну... Я не впевнений на цьому 100%, типу, не знаю, я завжди так роблю, типу, якщо я знаю, що я не впевнений, я не буду, тобто, не те, що не впевнений, типу, ну, не хочеться просто затрачати час рекрутера, якщо я зараз там на 80% впевнений, що я навряд чи зможу працювати в офісі, якби, в такому плані, не хочеться просто... Ага, а що, знову ж таки, ми говорили про 40-годинний робочий тиждень, де ти казав, що універ майже жодним чином тебе не відриватиме від цих 40 годин. Ні, ти говориш, що в залежності... Саме про офіс говорю, те, що я поки ще не впевнений, що я зможу працювати саме в офісі, типу офлайн. Ага, ну дивіться, це теж може бути перепоною, тому що, ну, зазвичай, для, ну, початківцю буде складніше знайти. Я, наприклад, на своєму прикладі, я перші там півроку їздив в Харків, тому що, типу, от мені
розумів, що ну ти і знань швидше набираєшся, коли з командою не через екран, там раз в день міт якийсь, а постійно спілкуєшся. І, ну, в принципі, як на мене, для початківця все-таки легше подолати бар'єр для офісної роботи, а потім вже думати про ремоут. Ти загалом вже вдома трішки на дистанційному, не дуже хочеться сидіти. Я б теж би не проти в офіс. Ну, загалом більше в мене питань нема, прям розібрали все-все-все. Я ще чесно думав швидше трішки, щоб не забирати ваш час. Нічого страшного за те. Можливо, взагалі, дуже хочу подякувати. Подивитися, як треба готуватися, як треба підпроєкти робити і так далі. Взагалі дуже вдячний вам за те, що надаєте такі можливості. Це реально дуже круто. Погано, що я раніше про вас не дізнався, так би я, можливо, міг би уникнути певні помилки. Нічого страшного, зато ти освоїв їх вже на своєму. Але досі. Так, дуже круто, що є людина, яка може там навіть прям початківцям допомогти, там направити куди потрібно. Бо в мене завжди було таке питання не в тому, що от мені потрібно, щоб вона навчила, мені головне, щоб вона направила в вірну сторону. Типу, це такий найголовніший момент. Типу, мені там вивчає SQL, там з таких типу, таких команд і все. Цього достатньо, типу, тому дуже круто те, що ви робите, і дуже дякую вам за це. Радий, що тобі було корисно. Дивіться, я пропоную лишатися на зв'язку. Якщо в мене будуть якісь вакансії, де я там можу тебе порекомендувати, я зазвичай просто спочатку скидаю вакансію людині. Щоб, так, ні, чи це, чи людині взагалі там підходить і так далі. То будемо на зв'язку. Якщо у тебе будуть якісь питання, виникає, ти його пишеш, я протягом дня точно тобі відповім. Якщо у нас збирається ще якийсь пул питань, так само можемо зустрітися, поговорити, так само все це роз'яснити. Окей? Так, добре. Да, все, тоді хорошого вечора, радий був все, познайомитись. Гарного вечора, теж радий познайомитись.